Сьогодні відбулося перше засідання комісії з питань освіти, культури, національного духовного відродження, розвитку фізичної культури і спорту новообраної Долинської міської ради. Я радий, як голова цієї комісії, про те, що вона відбулася в дуже доброму, конструктивному плані. Сьогодні на комісії були присутні, крім членів, секретар Долинської міської ради, заступник голови міської ради, який веде питання освітянські і гуманітарні питання, а також представники і начальники відділу управління, а також депутати, освітяни новообраної Долинської міської ради. На засіданні комісії було розглянуто 23 питання. Всі вони стосувалися дуже важливих та життя необхідних питання діяльності освітянської, культурної галузі нашого району, а також галузі розвитку фізкультури, спорту і розвитку національного і патріотично-національного виховання учнівської молоді нашої територіальної громади. Якщо говорити в цілому, то всі питання можна розділити на три частини. Перша частина питань – це були технічні питання, які пов'язані із зміною власників окремих комунальних закладів, зміна найменувань та затвердження нових редакцій статутів. Інша частина питань – це була практична. В першу чергу це було пов'язано із перейменуванням та організацією діяльності інклюзивно-ресурсного центру Долинської міської ради, тому що це дуже важливе питання, оскільки питання інклюзивної освіти є одним із пріоритетних напрямків розвитку освітянської галузі нашої територіальної громади. Ми прийняли відповідні рішення, і я думаю, що вони сприятують якісному надання якісних послуг саме цим центром дітям, які потребують таких послуг. Інша частина – надання послуг гарячого харчування. Дуже дискусійне питання, оскільки ми всі знаємо, що останнім часом піднялися досить ціни на продукти харчування. І через те питання підняття вартості харчування, воно досить актуальне для нашої територіальної громади. Але аналіз в цілому по області рівня цін на харчування стверджує те, що в нашому територіальній громаді є одна з найбільших цін на безкоштовне харчування. І тому було прийнято рішення, було дискусійне, ми обговорювали це питання. І десь прийняли рішення про те, що поки що ми залишаємося на тих цінах і на тому рівні цін безкоштовного харчування, які були в минулому році. А після перегляду бюджету за півроку будемо розглядати питання про можливе збільшення ціни, оскільки щоб забезпечити належний рівень організації харчування в заклад відповідно до нових документів, які є в цій галузі, в першу чергу нового санітарного регламенту, а також гігієнічних вимог до організації харчування в закладах загальної середньої освіти. І великий блок питань, це 13 питань, було пов'язаних із зміною найменувань та затвердженням нових редакцій статутів тих освітніх закладів, які приєдналися до нашої територіальної громади. Прийнято рішення підтримати всі ці рішення, оскільки вони є необхідні для подальшого функціонування освітніх закладів Долинської територіальної громади і пов'язані із їх подальшою реєстрацією на зовнішнє незалежне оцінювання, видачі документів випускникам і взагалі в цілому функціонування цих закладів, які є всіх закладів, які в нашій територіальній громаді. В цілому, якщо підсумувати роботу комісії, ми працювали досить конструктивно, і я надію, що в майбутньому саме в такому конструктивному руслі будуть проходити всі засідання нашої комісії, і ми прикладемо якнайбільше зусиль для того, щоб саме ми сприяли розвитку нашої освітянської галузі, культурної галузі, фізкультури та спорту нашої територіальної громади.